Їх витягнули із вогняної пастки. Надзвичайники врятували двох маленьких мешканців Дніпра – 5 і 7 років. Про малечу, яка перебувала в задимленій квартирі, пожежні дізналися від сусідів. Нині діти з отруєнням чадним газом перебувають у лікарні. Причини займання встановлюють правоохоронці. Які обставини? Чому неповнолітні залишилися в квартирі без догляду дорослих? Було прийнято рішення про потрапляння до квартири за допомогою розбиття вікна через драбину палицю. Та ланкою ГДЗС було визволено на свіже повітря дві дитини. Віком один 2009 року народження, другий 2011 року народження. Мальчик такий дуже молодець, здоровенний такий, виносить одного дитина. Потім второго, ми кричимо води. Ребята молодці, це все відбувалося дуже різко, швидко. Ну і маю інформацію, що сьогодні керівник надзвичайників у Дніпропетровській області нагородив рятувальників, які врятували життя двох хлопчаків.